Вітаю, ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ», студія Олекса Кіпкало, і зараз говоритимемо про такі події. Співпраця з Піднебесною, у столиці відкрили китайську торговельну палату. А в небо без російських запчастин, завод Антонова представив проєкт літака Ан-132. Яскрава подорож у світі темряви, у Києві для незрячих з'явився туристичний маршрут. Але спочатку про події на Сході. Впродовж сьогоднішнього дня обстановка в зоні АТО була цілком спокійною. Як повідомляє штаб антитерористичної операції, вперше за останні місяці 7 вересня з опівночі і до 18 години впродовж усієї лінії розмежування не було жодного випадку застосування зброї. Сьогоднішня тиша вселяє надії у серця всіх українців, що протистояння, вирішення спірних питань і проблем відтепер перейде у площину перемовин. А мирні жителі Донбасу нарешті не чутимуть звуків обстрілів та розпочнуть відбудовувати регіон. Сьогодні Україна відзначала День військової розвідки. Президент Петро Порошенко під час привітання військовослужбовців та ветеранів цього роду військ відзначив важливість діяльності української розвідки в сучасних умовах, коли проти нашої держави Росія веде неоголошену та жорстоку війну, і зазначив, що ми маємо бути готовими до будь-якого розвитку подій, як на наших кордонах, так і в широкому міжнародному вимірі. Глава держави наголосив, що в умовах агресії з боку Росії у новій стратегії національної безпеки та воєнній доктрині України розвідці відводиться важлива роль. Потрібна ефективна та активна служба, яка спроможна оперативно, об'єктивно та достовірно надавати необхідну розвідувальну інформацію і реальні прогнози для прийняття керівництвом країни важливих рішень у сфері національної безпеки. Ключовими завданнями розвідки повинні стати розширення спроможності агентурної розвідки, на жаль, раніше не приділялося достатньо уваги цьому важливому компоненту. Нарощування потенціалу радіоелектронної, повітряної і космічної розвідок. Налагодження співпраці із спецслужбами країн-членів НАТО та Європейського Союзу. Державне підприємство «Антонов» представило перший літак, який виробляють на заводі без використання російських деталей. Модель Ан-132 значно перевершує своїх попередників якістю обладнання. І на нього вже є замовники з Саудівської Аравії. І це не єдиний успішний проєкт заводу. Як тепер роблять українські крила, розкаже Вероніка Сектим. Ось він, новенький багатоцільовий транспортний літак Ан-132. Точніше, поки що частина його корпусу. Наразі машину активно збирають спеціалісти Антонова. Побачити кінцевий результат можна буде лише наступного року. Планер обладнають канадськими двигунами. Більшість деталей від закордонного виробника. Та будуть тут і українські. Але головна родзинка літака – багатофункціональність. Він може використовуватися на високогорних аеродромах. По-друге, він може використовуватися в умовах спеки вище 50 градусів, що дуже важливо для нашого потенційного заказчика. По-третє, він обладнаний грузолюком і спеціальною рампою, яка опускається під літак, що дозволяє виконувати спеціальні такі завдання по транспортуванню і десантуванню грузів, які вантажів, які не виконує фірми-конкуренти. Вже після представлення готового екземпляру партнерами з Саудівської Аравії буде вирішуватись подальша доля виробництва. Поки що на заводі розраховують підписати контракт на виготовлення ще 80 таких планерів. Окрім цього літака, підприємству вже вдалося реалізувати 4 інших проекти. Контракти були підписані з партнерами з Іраку. Зараз Антонов реалізує програму імпортозаміщення свого обладнання. Мы также ведем сейчас переговоры, уже достаточно успешные, с братьей о том, чтобы обновить наши основные оборудования. Да, у нас нам нужны новые станки, нам нужно новое оборудование. Есть договоренность, есть протокол о обновлении клепального оборудования, другого оборудования, чтобы мы могли більш якісно, швидко робити самоліти. Після переходу Антонова до власності «Укроборонпрому» процес виробництва літаків значно змінився. Якщо раніше понад 50% деталей були російського виробництва, то сьогодні ця кількість зменшилась на 10%. Тепер завод планує повністю відмовитись від російських комплектувальних вузлів.
В Укроборонпроме порядка 20 предприятий, которые относятся к авиационному кластеру. То есть эти предприятия уже выпускают комплектующие, выпускают запасные части, выпускают какие-то компоненты для авиационной отрасли. И наша задача концерна Укроборонпром сделать, чтобы вся промышленность Украины, которая связана с авиацией, чтобы работала согласованно. Потужність Антонова дозволяє випускати щорічно 24 літаки на заводах Києва та Харкова. І цю кількість часом планується збільшити. Вероніка Сактим, Сергій Савчук, телеканал «Київ». Український та китайський бізнеси відтепер стануть ближчими. У столиці офіційно презентували Китайську торговельну асоціацію. У урочистій церемонії відкриття взяли участь директори найбільших китайських компаній в Україні, президент Торгово-промислової палати України, представники влади та дипломати. Створення Китайської торговельної асоціації дозволить покращити співпрацю між нашою країною та Китаєм в усіх галузях, зокрема, сільському господарстві, енергетиці, сфері IT-технологій та транспорту. В організацію вже увійшли 15 китайських компаній, які мають свої представництва в нашій країні. Після більше 20-літнього розвитку Китай вже став вторим торговим партнером України. Об'єм торговлі становив 8,6 мільярдів доларів у 2014 році. Ми хочемо продемонструвати своє вже раніше довгострочне развития на украинском рынке, и мы уверены в будущем Украины и украинского народа. В Киеве работает порядка 9 больших китайских компаний. Я считаю, что мы должны сделать все, чтобы официальный бизнес сюда вошел, чувствовал себя здесь абсолютно свободно и, скажем, создавал здесь рабочие места, создавал здесь предприятия и вкладывал деньги в экономику Украины. Мы для этого будем делать все возможное, что зависит от киевской власти. До комунальної корпорації «Київавтодор» звернулися комунальники Дніпропетровська з проханням поділитися досвідом, як організувати безпечний рух пішоходів. Особливо зацікавило фахівців використання холодного двокомпонентного пластику, який наносять на пішохідні переходи. І це не єдина інновація підприємства. Під час капітального ремонту вулиці Західної у Солом'янському районі як експеримент використали нові інженерні рішення та технології. Це 3D-пішохідні переходи, нанесення розмітки, яка попереджає про наближення до нерегульованого переходу і встановлення активного дорожнього знаку, який працює на сонячній енергії. Цьогоріч у рамках проєкту «Безпечне місто» на дорогах Києва впроваджують систему автоматичної фіксації порушень правил дорожнього руху. Вона вже позитивно зарекомендувала себе в багатьох європейських країнах і тепер працюватиме на благо киян. Це дозволить не тільки фіксувати правопорушення, але, наприклад, контролювати транзитні в'їзди до міста і сам транзитний транспорт. Адже щодня у столицю заїжджають близько 12 тисяч нелегальних перевізників. Станом на зараз у доступі новоствореної структури є до сотні камер, розвішаних по всьому місту. З них 15 можуть фіксувати не лише загальну ситуацію, а й порушення ДТП і державні номери автомобілів. До речі, одна з таких наразі проходить тестування на Червонозоряному проспекті. Береться камера, з нею береться відеопоток, є спеціальна програма налаження на відеопоток, і вона дивиться на номера автомобілів, і при цьому йде розпізнавання цифр і букв. Потом эта программа обращается к базе данных, которая находится в ГАИ, может зафиксировать правонарушение, как проезд на красный свет, как превышение скорости. Это автономно работает. Наразі в Києві вже почали встановлювати камери спостереження, і до жовтня-лютого їх на столичних автошляхах має бути вже близько тисячі. Однак 60% з них будуть справжніми, а 40% – муляжі. Розпізнати камери за зовнішніми ознаками буде неможливо. І до того ж вони постійно мінятимуться місцями, тому водії не знатимуть, де яка. Є камери, які встановлені на дорогожищах, на метро Дорогожичі, є камери, які встановлені на караваєвих дачах, але які з них працюють, які з них там, це вже буде нашим секретом. І хоча система відеоспостереження за ситуацією на столичних автошляхах ще не запрацювала на повну катушку, та й пішоходи, і велосипедисти, і водії вже чекають на ці нововведення. Зважаючи на той досвід, який ми мали на дорозі, і дуже багато траплялося ДТП за участю водіїв, які необережно водять автомобіль або порушують правила дорожнього руху, то я вважаю, що вони повинні це фільмувати, звичайно. Треба доглядати за дорогою. Чому? Тому що якщо, ну це якби фактор, який стримує людей, які, якщо не було б камер, могли б
Сингапура что отправила. Вот только что буквально едем из-за города, и стоят, периодически стоят камеры. Правда, стоят предупреждения, что 60 километров ограничения, что будет видеофиксация. Думаю, это правильно. Загалом же система покликана не тільки фіксувати порушення правил дорожнього руху, а й зменшити заторове навантаження на автошляхи Києва, пришвидшити рух громадського транспорту, що в свою чергу суттєво понизить рівень загазованості столичного повітря. На вулиці Борщагівській завершили ремонт колектора. Там вже відновили рух транспорту по двох смугах. Як ремонтували ділянку і чи вдалося комунальникам убезпечити її від аварій в майбутньому? Довідалась Альона Горяча. Проїзд відкрито, ремонт аварійного колектора завершений і вулиця Борщагівська знову у строю. Столичні комунальники кажуть, роботу виконали в надзвичайно стислі терміни. На ліквідацію такої аварії зазвичай технологічно необхідно більш значний час. Я маю на увазі 2 місяці – це традиційна, класична ситуація. Нам вдалося локалізувати, ліквідувати аварію, відновити рух на даній ділянці протягом 1 місяця. Процес ремонту відбувався непросто. Методом санації в старий трубопровід діаметром 2 метри протягнули новий, 1,5-метровий. У Київводоканалі кажуть, саме такий склопластиковий трубопровід використовують в Європі. Цей до Києва привезли прямо з Польщі. Гарантія його від виробника мінімум на 50 років. Тому ми розраховуємо, що виконавши повністю санацію цієї ділянки, відновивши колектор методом санації, ми маємо на підставі терміни більше 50 років. Місцеві жителі розповідають, бачили, як завзято велися роботи і навіть спілкувалися з працівниками. Ті їх запевнили, таких аварій більше тут можна не боятися. Одне діло, коли у нас була труба вся полатана, по латках, по кусочках, а тепер буде суцільна гарна труба. То ж таки вже добре, правда? Щойно водоканалівці завершили роботу, вмить почав працювати «Київавтодор». Привезти вулицю до ладу змогли за один день. Привезли пісок, щебінь, пісок замили, затрамбували, щебінь поклали, положили 2 шари асфальтобетону. Сутки, в 11-1 вечора закінчили. Припиняти роботу по заміні трубопроводу комунальники не збираються. Кажуть, таких аварій більше допускати не можна, адже Борщагівська – одна з найважливіших транспортних артерій району. Ця ділянка в цілому в напрямку від політехнічно до вулиці Янгеля, вона є аварійною. Щоб більше не повертатись до цих питань і відновити повністю ділянку, ми узгодили графік робіт на дистанцію наступно 400 метрів від місця аварії в напрямку до вулиці Янгель. Роботи ще не закінчені, каналізаційники працюють далі по руху. Ще є дві ями, які ми відновимо, плануємо завтра відновити. І буде рух пущений 100% всі 3 полоси руху. Комунальники запевняють, всі подальші ремонтні роботи проведуть без обмеження руху та вимкнення водопостачання. Альона Горяча, Андрій Ніконов, телеканал «Київ». У столиці відкрили пішохідний туристичний маршрут для людей з вадами зору. Вздовж нього розташували таблички. На кожній з них шрифтом Брайля в найдрібніших подробицях описані мальовничі види найпопулярніших за відвідуваністю місць. На відкритті побувала і наша колега Катерина Соляр. На 5 локаціях, а саме поблизу Володимирської гірки, у парку Слави, на пейзажній алеї, біля пішохідного мосту та арки Дружби народів були встановлені спеціальні таблички, де шрифтом Брайля описані види найкрасивіших місць у столиці. До речі, описати краєвиди для проєкту «Необмежений погляд» взялися відомі майстри слова і пера. Моя локація знаходилася в парку Слави, одразу біля пам'ятнику жертвам Голодомору. Відкритий горизонт перехоплює подих своєю розчахнутістю. Під незмірною ямою неба здаються іграшковими дебаркадери на Дніпрі, міст на лівий берег, яким повільно повзуть крихітні автомобілі. Туристичний маршрут для людей з вадами зору був втілений у життя завдяки залученню коштів інвесторів. І він став лише черговою сходинкою на шляху до масштабної програми адаптації столиці до особливих потреб людей з обмеженими можливостями. На сьогоднішній день я вважаю, що це важлива задача, яку потрібно вирішувати, щоб на комунальному транспорті, як мінімум, принаймні, та й на всіх інших, були обов'язково такі ж самі таблички інформаційні, щоб люди сліпі могли зрозуміти, який номер цього там автобусу чи тролейбусу. Перші кроки для забезпечення комфорту у місті людей з вадами зору були зроблені у столиці ще до Євро-2012. Тоді у центрі Києва було встановлено звуковий світлофор. Цього року такий з'явився ще й на станції метро «Лівобережна». Ми почали розробляти міську програму цільову, яка буде включати, по-перше, місця роботи цих людей, тобто це не по районам, тобто де ми знаємо, що в цьому місці розташовані підприємства для цих людей.
там буде встановлено там, а окрім того, там буде встановлено ще можливості для людей з обмеженими можливостями. Це низька кнопка виклику світлофору. В свою чергу столична підземка у вестибюлях пересадочних станцій розмістила рельєфно-графічні карти-схеми, надруковані на чорному фоні, якими можуть скористатися як звичайні, так і повністю незрячі пасажири. Вони теж написані шрифтом Брайля, який люди з вадами зору розуміють, незважаючи на те, якою мовою вони спілкуються. Він стоїть на все із шести крапок. От. І комбінування від одної до п'яти крапок в різній конфігурації. От, воно определену певну букву, певну цифру і так далі обозначає. Туристичний маршрут для людей з вадами зору, який виник у столиці, київська влада та залучені меценати обіцяють розвивати і надалі. Та якщо ви маєте власні цікаві ідеї для покращення якості життя та створення комфортного середовища для мешканців і гостей столиці, пропонуйте їх на сайті соціального проєкту «Зробимо разом». Це було останнє повідомлення випуску. Я з вами прощаюсь. Нехай всі новини будуть добрими. Вітаю, настав час новин спорту. Після семи турів відбірного турніру футбольного Євро-2016 збірна України виявилася найкращою командою серед тих, що посідають третє місце в усіх дев'яти групах. За регламентом змагань це дає право виходу до фінальної стадії чемпіонату напряму. Враховуючи давню хворобу українців, що жодного разу у своїй історії, а спроб було 5, не долали бар'єру плей-офф до чемпіонату світу та Європи, мета збірної – уникнути стикових матчів. Поки що вона досяжна, але ситуація досить хитка. І зміцнити свої позиції можна лише успішними результатами у матчах, що залишилися. Тим більше, що не втрачений шанс стати другими і навіть першими у групі «С». Найближче випробування у вівторок зі словаками, які разом з іспанцями ділять лідерство. За словами Михайла Фоменка, його підопічні розпочали підготовку до матчу одразу ж після завершення протистояння з білорусами. Ми вже живемо слідуючим днем, следующей игрой. Объясняем это нашим ребятам, чтобы все то, что лучше они, как говорится, брали с собой накануне, значит, и в день мы уже будем знать, значит, более достоверную информацию о их состоянии. Значит, врачи, беседы индивидуальные. Значит, учебно-тренировочный процесс, значит, в основном уже будет больше, значит, теории, значит, в основном восстановительные тренировки будут. Так что мы уже сегодня, значит, готовимся к следующей. Ні негода, ні ранній час, ні вихідний, коли можна було просто відпочити, не втримують українців від того, аби допомогти ближньому. У неділю близько 2000 поціновувачів бігу заполонили Софійську площу у Києві, адже там відбувся благодійний забіг з вірою у серці. Кошти від нього будуть спрямовані на допомогу дітям з вадами серця. Спочатку учасники провели розминку на Софійській площі, а вже потім почалися забіги – два дитячих, а потім один дорослий довжиною у 4 кілометри. Забіг з вірою у серці вперше відбувся у Києві. До цього він 5 разів проходив в інших містах України. Цього ж року також бігатимуть заради дитячого життя Вінниця, Херсон, Львів та Кременчук. Люди зацікавлені, щоб допомагати, зацікавлені для того, щоб проявити свою відповідальність та відчути те, що вони дійсно роблять щось чудове для української нації. По-перше, це купа людей, які заради фізкультури, спорту збираються разом. Це купа людей, які отримують від цього кайф, тому що вони біжають, оце махають один одному і отак от. І плюс це допомога, реальна допомога, яку ти даєш дітям. Це все. Будьте здорові!